На 30 днів вся Україна переходить у режим надзвичайної ситуації через коронавірус. Таке рішення прийняв Кабмін. Урядовці також до 24 квітня подовжили карантин. Ця інфекція не поширилась на території нашої області. Тому цей правовий режим надзвичайної ситуації в межах області в першу чергу спрямований на недопущення поширення захворюваності на території нашої області. Тобто буде все те, що проводилося раніше, посилені заходи карантинного характеру. Тим часом мерія Кропивницького з завтрашнього дня посилює обмежувальні заходи в умовах надзвичайної ситуації. Насамперед, міськрада скасовує пільгові перевезення у громадському транспорті. Пріоритетна проїзд надаватиметься медикам, працівникам критичної інфраструктури. Також очільники міста доручили комунальникам розпочати дезінфекцію під'їздів багатоповерхівок. Облаштування блокпостів на в'їздах в обласний центр і спеціальний санітарний контроль всього транспорту поки не запроваджуватимуть. Питання вивчають і до нього повернуться, коли потребуватиме того ситуація. Те, що стосується саме перевезення пільгових категорій, зрозуміло, що вони будуть відмінені. В першу чергу будуть перевезені медичні працівники для того, щоб вони дістались до роботи. Якщо ситуація змінюється, то додатково до переліку медичних працівників будуть додані працівники поліції, Міністерства надзвичайних ситуацій і в тому числі працівники критичної інфраструктури. Так, дихаючи в потилицю одне одному, із масками і без приймали пасажирів в аеропорту Бориспіль у неділю. Тисяча українців одночасно приїхали з Єгипту, Німеччини, Болгарії та Грузії. Кропивничанка Ольга була серед них. Понад 3 години дорослі діти стояли у черзі до 4 прикордонників. 8 медиків проводили експрес-тест на коронавірус лише тим, у кого була підвищена температура. Чоловік 300 запихнули в один автобус. Я просто тупо стояла. Ні за що не держалася, тому що я навіть не могла упасти фізично, бо ми були набиті як сільодки. Ми всі фотали, а пограничники хлопці ходили і казали, дайте, пожалуйста, вежливо казали, дайте телефон, і удаляли це все. Люди з масками, без масок. О, хто як прилетів, оце хто як був, то так ми всі там і стояли. Я ж кажу, і дітки, і малесенькі, і грудні. Старикам стає плохо. Ми через Кіровоград приїхали успішно сюди, слава тобі, Господи. А люди з Рівного вже виходять і їм кажуть, 10 тисяч таксі. Оце так нас держава зустрічала. Благодійний фонд допомоги під час карантину малозабезпеченим створять в Олександрії. Він функціонуватиме на базі тамтешньої організації Червоного Хреста. Долучитися закликають підприємців і небайдужих. Збиратимуть продукти і гроші. Деньги, хто може перечислити, фінансово зробити таку допомогу, значить, на сайті Олександрійської міської ради і в інших средствах масової інформації будуть розміщені щита Красного Хреста. А при територіальному центрі, де руководитель Балили Олексій Євдокимович, буде прийом продуктів питання. І будуть робити такі продовольчі пакети і допомагати тим сім'ям, які будуть в цьому нуждатися. Лікують пацієнтів із усього району в лікарні без даху в Голованівську. Більше місяця тому під час негоди вітер зірвав там покрівлю. Згодом фахівці дійшли висновку, сталося так, бо в 2013-му неякісно відремонтували дах. За цим фактом на підрядників правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На відновлення даху потрібно близько 4 мільйонів гривень. Звідки братимуть кошти на ремонт, вирішуватимуть місцеві депутати на сесії 10 квітня. У 2012 році було виділено на капітальний ремонт цієї криші. Наших, так, ми примірно порахували по купцю десь $126 тисяч. А коли ми прийшли у 2019 році, подивилися, який жах, що воно робиться там всередині. І фахівці оцінили, що там десь було примерно 28 тисяч тільки всього. Порушена кримінальна справа, як мене запевнили, що йде якесь розслідування. Проект, експертиза, підрядна організація, центральні процедури, все це вже ми чітко розуміємо, скільки що нам треба, да? І потихеньку вже будемо робити, щоб до зими вже вийти з новою кришою.
Відкати за премії до зарплати щомісяця вимагали посадовці управління охорони здоров'я міської ради Олександрії в підлеглих медпрацівників. Посадовців затримали на гарячому під час отримання хабара у сумі 60 тисяч гривень вчора, 25 березня. Невідомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. З позбавленням права займати певні посади та займатися певною діяльністю. Інсулінозалежні жителі Кіровоградщини знову опинилися у складній ситуації через відсутність гарантованих державою безплатних препаратів. Пацієнтські організації з усієї України підготували звернення до МОЗу, в якому заявляють, що з початку місяця аптеки не видають хворим на діабет інсулін. При тому, що необхідний запас ліків є. Мережі пропонують купувати його власним коштом. Активісти наголошують, діабетики належать до однієї із найбільш уразливих категорій у період пандемії коронавірусу. Протікання хвороби залежить від стану компенсації діабету, за якого глікований гемоглобін має бути не нижче 7%, а його неможливо досягти, якщо немає доступу до необхідної дози інсуліну або його взагалі немає, сказано в заяві. Житлову субсидію призначать тим, кого звільнили з роботи у період карантину. Таке рішення прийняв Кабмін учора. Для цього необхідно стати на облік у службі зайнятості. Зробити це можна онлайн. Також урядовці анонсували збільшення субсидій у середньому на 300 гривень. Механізм має запрацювати після ухвалення Верховною Радою закону про стабілізаційний фонд. Кредитні борги не пробачать. Нацбанк пояснив, як в умовах карантину українцям жити з кредитами. Там наголошують, у період так званих кредитних канікул відсотки нараховуватимуться, однак обов'язкові платежі можна не робити, а відтермінувати на час, коли в державі скасують обмежувальні заходи через коронавірус. Ми не будемо стягувати штрафи, пені за прострочення платежів. Кожному клієнту ми будемо пропонувати програми реструктуризації. Кредитні канікули. Ще раз наголошую, що це буде індивідуальний підхід до кожного клієнта. Залипове замінування залізничного вокзалу в Кропивницькому 43-річному чоловікові. Поліцейські оголосили про підозру і суд його може позбавити волі. На початку місяця житель обласного центру повідомив, що замінував залізничний вокзал, залишивши вибухівку в урні поряд. Небезпечного предмету правоохоронці не знайшли. Місце знаходження чоловіка встановили копи. Залипове замінування санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 2 до 6 років. Шиють маски для соціально вразливих людей працівники долинських дитсадків «Казка», «Ружечка» і «Колобок», поки вихованці на карантині. Вже пошили більше сотні масок. Їх передадуть у міську раду, а звідти – тим, хто їх потребує. Чого не допомогти, якщо в країні така зараз ситуація? В аптеках нема масок, а людям вони потрібні в лікарню сходити або в магазин сходити, а людина літня, в аптеці немає, то чому б не допомогти таким людям? Заборона на вилов риби і раків у водосховищах від учора діє на Кіровоградщині. Як пояснили у Держагентстві рибного господарства, цьогоріч нерест розпочався на тиждень раніше, бо рання весна і температура води вища. Заборона діятиме до 9 червня. За даними синоптиків, у п'ятницю 27 березня очікуємо на малохмарну погоду без опадів. Вітер східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 11 до 16 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 13 до 15 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.